На першому діловому новини. В студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Генеральний прокурор Ірина Венедиктова взяла на особистий розгляд питання про закриття кримінального провадження «Роттердам Плюс». Формальною підставою стало звернення Ліги антитрасту про необхідність продовження слідства. Неформальним, вочевидь, резонанс, який виник після того, як спеціалізована антикорупційна прокуратура вчергове не знайшла ознак злочину там, де їх побачили фахівці Національного антикорупційного бюро. За повідомленням Ліги антитрасту, генеральний прокурор пристала на цілу низку аргументів, викладених у зверненні. Йдеться і про суспільний резонанс, і про докази, зібрані НАБУ, і про те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура, зважуючись на закриття справи, навіть не вивчила належним чином матеріали досудового розслідування. Хай там як, але вже зараз, незалежно від того, яке рішення ухвалить Ірина Венедиктова, «Роттердам Плюс» став таким собі каталізатором, який вкотре вказав, якщо не на безлад, то принаймні на абсолютну несинхронність в діях силових структур. Що дало підставу одним заговорити про те, що НАБУ просто фабрикує справи, іншим про те, що за 3 роки слідства мав би бути хоч якийсь результат, а треті в цей час почали видавати на гора нові факти. Спершу з'явилася інформація, начебто схему оцінки вугілля з урахуванням транспортування з європейського порту вигадали люди Ахметова. І ДТЕК, узгоджуючи із Національною комісією регулювання енергетики, просив обмежитися в коментарях на тему, чому так різко подорожчала електроенергія. Зрештою, тут тобі і новий компромат від народного депутата Андрія Деркача, за інформацією якого «Роттердам Плюс» був чистим грабунком українців. А на штучно завищених тарифах учасники оборудки отримували 30 мільйонів доларів на рік. Надприбутки забезпечувалися поставками вугілля не з далекої Південно-Африканської республіки чи зі Сполучених Штатів Америки, а з окупованих районів Донбасу. Своєю чергою екс-співробітники НКРЕКП після закриття справи «Роттердам Плюс», тепер гордо розправивши плечі, запевняють, кращої методології для формування відносно стабільних цін на енергосировину годі було й придумати. Але далі всіх пішли адвокати. Сторона захисту нині контратакує НАБУ, запевняючи, що антикорупційники насправді вибивають докази, яких немає, здійснюючи тиск на окремих політиків і громадських діячів, а також намагаючись дискредитувати спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Вчора забарикадувався у власному будинку, аби не отримувати повідомлення про підозру, а сьогодні не прийшов до суду. Народний депутат Олександр Юрченко, проти якого НАБУ відкрило справу за отримання хабара, не з'явився на засідання Вищого антикорупційного суду, де йому мали обирати запобіжний захід. Свою поведінку пояснив тим, що мав контакт з хворим на коронавірус. Друга спроба обмежити права Юрченка, зокрема на пересування, запланована на 21 вересня. Зловживання службовим становищем, що завдали збитків державі на 1 мільйон 800 тисяч гривень. У підсумку повідомлення про підозри у таких злочинах колишній начальник одного з відділів управління матеріально-технічного забезпечення Генпрокуратури отримав від 2 відомств – НАБУ та САП. Слідчі встановили, колишній посадовець протягом 2015 року забезпечив підписання та сплату госпдоговорів між Генпрокуратурою та приватними компаніями на начебто проведення ремонтних робіт у приміщеннях відомства. Щоправда, в реальності до справи так і не дійшло. Сума виконаних в лапках робіт – майже 2 мільйони гривень. Ну і тим часом боротьба за вплив на Національне антикорупційне бюро України загострюється. А у самому відомстві рішення Конституційного суду України про невідповідність певних положень основному закону називають черговою спробою заблокувати боротьбу з політичною корупцією. Деталі далі у нашому випуску. Рішення Конституційного суду щодо невідповідності основному закону низки положень щодо створення НАБУ здобуло значного резонансу. Причому як у самому відомстві, так і серед експертів та навіть ЗМІ. Деякі з них вже попереджають. Нинішня ситуація може вплинути навіть на отримання грошей від міжнародних фінансових інституцій. Примітно, що експертне середовище в Україні розглядає НАБУ як певне сплетіння різних інтересів фінансово-промислових груп в Україні та за її межами і навіть ставить
ставить під сумнів здатність НАБУ ефективно протидіяти корупції. Адже від моменту свого створення у 2015 році відомство регулярно потрапляє у скандали. Найгучніший з них спалахнув влітку і стосувався розмірів надходжень до бюджету за перше півріччя. Різниця виявилася занадто відчутною – 48 тисяч замість 1,5 мільярда. За всі 5 років своєї роботи бюро посприяло поверненню всього 0,3% від цієї суми – 601 мільйона гривень. В минулому році з держбюджету на фінансування НАБУ виділено 785 мільйонів гривень. Цього року утримання НАБУ українським платникам податків обійдеться вже у 1 мільярд 30 мільйонів гривень. Тим часом, відповідно до даних Transparency International, Україна в рейтингу корумпованих країн опустилася на 6 позицій, зайнявши 126 місце на рівні Киргизстану, Азербайджану та Джибуті. Наприкінці цього та на початку наступного року на вітчизняну економіку чекатиме найбільше навантаження. В НБУ кажуть, саме у цей період держава має провести низку виплат за зовнішнім боргом перед нерезидентами в іноземній валюті. Згідно з планом, уряд, Центральний банк, підприємства та банки мають виплатити 5 мільярдів 587 мільйонів доларів, з яких 71 мільйон – борг МВФ. Також необхідно сплатити 2,5 мільярди нерезидентам, власникам українських ОВД. Гаситимуть державний борг і в 2021-му. Загальна сума – 15 мільярдів 602 мільйони доларів, з яких 11 мільярдів 158 мільйонів – заснована сума боргу, а 4 мільярди 444 мільйони – відсотки. Зокрема, пікові виплати припадуть на перший квартал 2021 року. В очікуванні ухвалення держбюджету на наступний рік під питанням залишається одне з головних джерел його фінансування – транш Міжнародного валютного фонду. А голова НБУ Кирило Шевченко заявив, що свіжий макропрогноз Нацбанку побудований з врахуванням того, що другому траншу від МВФ у цьому році так і бути. Чи встигне Україна до кінця року виконати всі вимоги від МВФ для отримання траншів? Про це і не тільки будемо говорити з нашими гостями, але наступного випуску, тож дочекайтеся. Екс-власники Приватбанку відмивали кошти через американську філію Deutsche Bank. Принаймні, так вважають правоохоронці США. Як це відбувалося, що буде з банком та яких наслідків очікувати українцям – далі у нашому матеріалі. Філія Deutsche Bank в Сполучених Штатах досі під увагою правоохоронців. Все це через відносини з українським Приватбанком. Його колишні власники, переконані в Мін'юсті США, відмивали кошти через нерухомість у Штатах. Про таке повідомляє авторитетне американське видання, посилаючись на отримані в ході журналістського розслідування документи та інтерв'ю. Після самогубства керівника Deutsche Bank його син Вел Брексміт передав журналістам банківські записи за 2013 рік. Вони свідчать, Приватбанк мав ще щонайменше 4 міжбанківські рахунки в різних юрисдикціях – Україні, Кіпрі, Латвії та Швейцарії. На цих рахунках у фінустанови було понад 198 мільйонів доларів готівкою. Пояснювали це так званим управлінням коштами. Тобто так Приватбанк може конвертувати свої готівкові гроші в долар США для виплати в юрисдикціях, де американська валюта є основною. Окрім того, в цих записах відобразили зобов'язання банку перед іншими фінустановами та корпораціями. Їх понад 3300. Однак більшість насправді грошові депозити на рахунках німецького банку. Згідно з тим, тільки кіпрська філія Приватбанку стала одним із найбільших валютних депозитарів Deutsche Bank. Нагадаємо, американське розслідування проти двох українських олігархів, екс-власників Приватбанку, триває досі. На початку серпня ФБР провело обшук в офісах компаній нерухомості в Майамі та Клівленді, яку ті використовували для відмивання грошей. Недешева угода. Оператор вітчизняної газотранспортної системи купив нові автобуси на суму 200 мільйонів гривень. Серед них 11 автобусів з Китаю та ще 9 – з Білорусі. А ще 122 позашляховика «Рено Дастер» з Румунії. За інформацією платформи «Прозоро», газові автобуси з Китаю в 1,5 рази дорожчі за дизельні з Білорусі. Тобто загальна сума покупки могла бути значно нижчою. Нагадаю, що раніше оператор ГТС придбав 126 автомобілів пікапів Mitsubishi L200 загальною вартістю 110 мільйонів гривень. Ізраїль знову повернувся до жорсткого карантину. Через пандемію коронавірусу уряд країни ввів 3-тижневу загальну національну ізоляцію для стримування
поширення хвороби. Локдаун передбачає закриття торгових центрів, тренажерних залів, готелів та більшості магазинів. Кафе та ресторани працюватимуть лише на виніс, а супермаркети та аптеки – у звичайному режимі. Втім, чимало підприємців обурені поверненням карантину, кажуть, і так понесли чималі збитки від пандемії, а новий карантин просто уб'є їхній бізнес. Та керівництво країни заспокоює їх та обіцяє програму економічної підтримки. А саме підприємствам, оборот яких знизиться на 25%, обіцяє відшкодовувати збитки. 7 трильйонів доларів втратить світова економіка до кінця наступного року. Таке підрахували в Організації з економічної співпраці та розвитку. Все через пандемію коронавірусу. Втім, додають, привід для оптимізму є, адже втрати хоч і глибокі, та все ж не такі катастрофічні, якими вважалися ще кілька місяців тому. Світова економіка оговтується від коронавірусного спаду. Ренесанс відбувається значно швидше, ніж прогнозували ще кілька місяців тому. Напередодні Організація економічної співпраці та розвитку повідомила, замість 6,5% цьогоріч слід очікувати на 4-процентний спад. А нині головний аналітик ділиться розгорнутим прогнозом. Такого економічного спаду не було з часів Другої світової війни. Нашу діяльність досі стримує безліч соціальних та фізичних обмежень. До кінця 2021-го, можливо, вдасться вийти на рівень кінця 2019-го. Мовою цифр це означає 7 трильйонів доларів втрат, як Німеччина та Франція разом взяті. Якщо вірус приборкають найближчим часом, уже наступного року економіка відновить зростання, вважають в організації, та навіть сподіваються на приріст у 5%. Утім, показники можуть бути і на кілька пунктів нижчими, якщо COVID-19 продовжить поширюватись, а країни запровадять нові карантинні обмеження. Якщо говорити про 2021, приріст буде доволі значний. Та все одно до кінця 2021 більшість країн не дотягнуть свій ВВП до цифр 2019-го. Пандемія далася в знаки усім. У прогнозі брали до уваги, зокрема, й те, що локальні спалахи коронавірусу продовжаться та стримуватимуть їх на місцевому, а не національному рівні. Також вагомою умовою є вакцина, на яку чекають не раніше другої половини наступного року. Експерти ОЕСР зазначають, багато в чому відновлення залежатиме від конкретних дій центробанків і урядів країн. І відзначили, завдяки злагодженій дії всіх регуляторів, масштабного спаду вдалося уникнути, а більшість компаній і бізнесів утримати на плаву. І на цьому поки що все. Зустрінемося наступного випуску.